Вітаю, це «Тема дня», а тема нашого ефіру – громадський бюджет міста Миколаєва. 4 вересня в Миколаєві розпочнеться загальноміське голосування за проекти, що подали миколаївці в рамках програми «Громадський бюджет Миколаєва-2020». Громадяни з миколаївської реєстрації можуть віддати свій голос за один великий, один малий та один соціальні проекти. Скільки проєктів пройшли всі перевірки і беруть участь у голосуванні? Чи з'явились нові правила та як відбуватиметься голосування? На якій стадії реалізація проєктів громадського бюджету 2019? Та чи вирішені ці проблеми для наступних проєктів-переможців? Розкажуть сьогодні наші гості в студії. Директорка Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко та речник міського голови з питань реалізації громадського бюджету Денис Барашковський. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Вітаємо. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Денис, а ми вас вітаємо в вашому новому, так скажемо, званні речник міського голови з питань реалізації громадського бюджету. Так? Дякую, все правильно? Так. Добре. Будь ласка, Тетяна, скільки загалом проєктів подали миколаївці цього року? Ну, давайте нагадаємо, що у нас в цьому році тривало подання проєктів з 10 квітня по 24 травня. І в цьому році, як і в минулому, да, це вже 45 днів до подачі проєкту. То є багато часу для того, щоб підготувати проєкт та подати його. За цей час подано 111 проєктів. Якщо в минулому році було 70, в першому році, коли був такий старт нашого громадського бюджету, було 117, в цьому 111. Тобто динаміка вирівнює. І не сподіваємось, на наступний рік вже більш досвідчені автори зможуть подати більшу кількість цікавих проєктів. І загалом подано 95 авторів. І що цікаво, з цих авторів у нас ця тенденція зберігається протягом 3 років, більшість подають жінки. Тобто жінки в нас є більш активними при подачі проєктів громадського бюджету. Але у нас є в студії чоловік, який дуже активний, так? Про це пізніше і все ж таки. На 111 проєктів у нас було подано на загальну суму 63 мільйони. Нагадаємо, що в цьому році планується на реалізацію в 2020 році це 15 мільйонів гривень. Скільки ж проєктів дійшло до голосування, да, це за результатами експертної групи, яка протягом місяця було 6 засідань, які детально розглядали кожні проєкти і розглядали також виконавчі органи дані проєкти. За результатами цього розгляду у нас допущено до голосування 65 проєктів, 43 проєкти отримали негативну оцінку і 2 проєкти були зняті з розгляду за згодами авторів і 1 проєкт був недопущений за координаційною радою, оскільки був одним автором подано 2 великих проєкти, що не передбачено умовами громадського бюджету, тому даний проєкт за рішенням координаційної ради було відхилено. І до розгляду експертної групи він вже не розглядався, а розглядалися, скажімо так, 110 проєктів, і за результатами яких я вже озвучила, допущено 65 проєктів. А скажіть, будь ласка, чи є проєкти, які відрізняються за напрямком від поданих у 2018-2019 роках? Ну, по-перше, у нас з'явилася нова категорія, да, це соціальні проєкти, тобто це окрема категорія, яка спрямована на поліпшення умов, поліпшення інфраструктури для осіб з обмеженими можливостями. Тому досить таки цікаві. Їх небагато проєктів, да, соціальних проєктів, але досить таки цікаві. Зокрема, наприклад, є фестиваль моди, да, для осіб з обмеженими можливостями. Де також... А скільки їх було подано? Кількість, Тетяна? Яка була? Так. Подано взагалі 9 проєктів. Допущено до голосування 6. Але хочу зазначити, що вони допущені, чому, да, були там відхилені чи переведені в інші категорії. Бо більшість не зрозуміла, що таке соціальні проєкти. Да? І подавали деякі проєкти, наприклад, як там пішохідна доріжка, як соціальний проєкт. А в умовах конкурсу зазначено, що соціальний проєкт направлений на осіб з обмеженими можливостями. Наприклад, якщо б була дитяча майданчик, да, на якому передбачено елементи для дітей з особливими потребами, в цьому випадку даний проєкт можна було проглядати як соціальний проєкт. Але якщо просто там доріжка, да, яка не наприклад, не облаштована спеціальними засобами для осіб можливими з особливими потребами, то це не відносилось до
категорії соціальних проєктів. І 6 проєктів допущено до голосування з даних 9. Ви зазначили, що 46 проєктів не допущені 43. До 43. 3 негативні, да, і 2 це які зняті загалом з розгляду. 46, так? Загалом 46. Не допущені до голосування. Скажіть, будь ласка, які помилки допускали автори, що не давало проєктам пройти перевірку? Ну, в цьому році, по-перше, у нас, да, з'явилась така нова вимога, це щодо проєктів, які розташовувались на території дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, тому більшість проєктів було саме з цієї причини відхилено. Також деякі проєкти вони передбачали, наприклад, виключно розробку проєктно-кошторисної документації, що також не передбачається правилами громадського бюджету, оскільки повинні ми побачити, і мешканці міста, да, повинні побачити результат, можливість скористатися даним результатом. А розробка проєктно-кошторисної документації, вона не передбачає використання даного об'єкту, да, за своїм призначенням. Також деякі були проекти, які розташовані не на межах комунальної власності, тобто ми не змогли там реалізувати його відповідно до вимог бюджетного кодексу. І деякі проекти вже дублювали з нашими програмами цільовими, і в зв'язку з цим вони також не були допущені до голосування. А скажіть, будь ласка, які функції виконує департамент під час перевірки проєктів? Ну, взагалі, да, департамент визначений уповноваженим робочим органом, який організовує даний процес. І на першому етапі при поданні, да, ми здійснюємо формальну перевірку після того, як подається проєкт, на дотримання вимог форми проєкту, для того, щоб, наприклад, якщо автор подав там 10 проєктів великих, да, ми повідомляємо про це авторів протягом 5 робочих днів після отримання даної інформації. І потім ми організовуємо роботу експертної групи. Саме перевірку проєктів здійснюють виконавчі органи, да, за призначенням, тобто відповідно до повноважень, які входять до складу експертної групи, а також незалежні експерти, які у нас в цьому році і в минулому також було оголошення. Всі бажаючі експерти, які виявили бажання і мають відповідний досвід, мали можливість брати участь у експертній групі і здійснювати оцінку проєктів. Досить таки часто у нас минулі авторі, да, які, наприклад, в минулих роках були авторами проєктів, беруть участь в експертній групі, вже, скажімо, пройшовши всі круги даного громадського бюджету, мають певний досвід і можуть навіть авторам підсказати, і на них автори, скажімо, реагують більш позитивніше, чи що, як можна так сказати, тому що це не тільки, да, чиновник каже, що так там неможливо, чи це є деякі проблеми, але й підтверджують громадськість, да, інститути громадянського суспільства, що дійсно так, є от певні проблеми, є положення, ну, ось воно так. Денис, ви часто підказуєте? Так, звичайно, я в тому році був членом експертної ради, і багато ми спілкувалися з авторами проєктів, саме в розрізі кошторисних смет. Тому що дуже важко порахувати людям, які не мають ні спеціальної освіти, ні опиту. І досвіду не мають. Так, звичайно. Тому ми саме ці опити передавали, цей досвід. Дуже важливо. І на моєму прикладі, від я також подавав проєкт великий, і він був відхилений, дуже великий та амбіційний проєкт відновлення фонтана. Ми навіть придумали назву з директором першої гімназії паном Бережним. Русалка повертається до Миколаєва. Якщо ви пам'ятаєте, у нас є дуже багато, велика кількість фонтанів занедбаних. У мене була така мрія зробити фонтан. Але є певні труднощі, тому що за цей мільйон неможливо зробити фонтан. Це по-перше. Тому що тільки можливо зробити там якусь там пошукову геодезію зробити, там картографію цього об'єкта, розкопати щось. Тому що обладнання для фонтанів, воно коштує значно дорожче, чим мільйон. Але є гарна новина, тому що я знав, що в цьому році та в наступному і до 21-го в проєкті бюджету до 21-го року є відновлення цього фонтану і облаштування всієї тої площі напроти першої гімназії. Тому я буду також дивитися за цим об'єктом, як він буде реалізовуватися. Тобто русалка все ж таки повернеться? 100%.
Наразі даний проєкт є в програмі соціально-економічного розвитку, саме тому він і був відхилений за програми громадського бюджету. А скажіть, будь ласка, хто ще перевіряє проєкти? Експертна група, координаційна рада, хто ще? Ну, у нас відповідно до положення, виконавчий, по-перше, його розглядає протягом 10 днів виконавчий орган відповідно до повноважень. Тобто на першому засіданні експертна група розподіляє відповідно до повноважень проєкти, направляє їх виконавчим органам. Виконавчі органи розглядають протягом 10 днів. Протягом також 7 робочих днів, ну це протягом в рамках цих 10 робочих днів, розглядає також управління землі та управління архітектури, якщо стосується проєкт необхідності визначення, чи є це земельна ділянка комунальної власності, чи відповідає даний проєкт генеральному плану, тобто вони розглядають свою частину. Також дуже часто у нас на експертній групі лунає питання щодо екологічних питань, чи не буде даний проєкт шкідливим для екології, чи не планується там вирубка лісів, дерев, чи інших таких. Тому департаментом ЖКХ також звертається увагу на дані проєкти. Потім, після того, як протягом 10 робочих днів розглянули наші виконавчі органи, вони подають свої картки аналізу даних проєктів на експертну групу. І експертна група вже колективно, комплексно, тобто всі експерти мають можливість задати питання авторам. Всі автори запрошуються на експертну групу. Може щось уточнити, доопрацювати. Є можливість доопрацювати проєкт, якщо автор згоден на зауваження наших експертів. Доопрацьовуються. І вже доопрацьовані проєкти виносяться на розгляд експертної групи повторно, і якщо все гаразд, то допускається до голосування. А якщо автор, наприклад, не погоджується, щоб допрацювати проєкт, що не допускається до голосування. Не допускається. Ну, так, оскільки ті вимоги, які, наприклад, в проєкті, відсутня розробка проєктно-кошторисної документації. А даний вид робіт, що заплановано, передбачає виготовлення проєктно-кошторисної документації. Тобто, відповідно до вимог чинного законодавства, відповідно до всіх норм, це неможливо буде зробити, неможливо його буде реалізувати з тим кошторисом, який передбачено. В принципі, даний проєкт можливо реалізувати, але якщо не включити туди проєктно-кошторисну документацію, це неможливо буде зробити. Тому в таких випадках, якщо, наприклад, автор погоджується, він підписує цю картку аналізу, що він згоден зі змінами до бюджету, і проєкт допускається. Якщо не погоджується, то, звичайно, надається негативний висновок. Отже, до голосування допущені 65 проєктів. Скажіть, будь ласка, скільки з них великих, маленьких та соціальних, і про які це суми йдеться? Давайте, по-перше, про суми. У нас 65 проєктів. В цьому році виділяється 15 мільйонів гривень. Це передбачається відповідно до програми. Всі знаємо, що виділяться вони будуть вже рішенням про міський бюджет на 2020 рік, після отримання результатів голосування. На великі проєкти у нас передбачено 60%, тобто це 9 мільйонів з 15. На соціальні проєкти це у нас відповідно до положення не менше 10%, і так і залишилося в цьому році, це 1,5 мільйона, при цьому, що проєктів, які допущені до голосування, на 1,064 мільйона. Тобто більшість проєктів соціальних мають можливість бути реалізованим у 2020 році. І на малі проєкти це 4,5 мільйонів гривень. Взагалі, 65 проєктів, 23 проєкти – це у нас великі проєкти на загальну суму 21 мільйон. І 36 проєктів категорія малих на загальну суму близько 10 мільйонів. А скажіть, будь ласка, чи вплине підвищення суми, передбаченої на реалізацію громадського бюджету 2020, з 10 мільйонів до 15 на загальну кількість проєктів-переможців? Ну, звичайно, але це все залежить від суми і від рейтингового голосування. Тобто, якщо пам'ятаємо, переможці у нас обираються в залежності від рейтингу, який вони наберуть за результатами голосування. І вже в залежності від того, яка буде кількість проєктів з сумами, в залежності від тих сум, ми зможемо подивитися, скільки проєктів загалом в 15 мільйонів входять відповідно до рейтингу. І, звичайно, на 15 мільйонів можна більше
проєктів бути реалізованим, чим, наприклад, на 10 мільйонів або на 12, як в минулому році було. У нас в цьому році було змінено вимоги до малих проєктів, вони тепер у нас в цьому році подавались до 300 тисяч гривень. Тобто великі проєкти сума ж не піднімалася, а в малі проєкти було підвищено до 300 тисяч гривень. В зв'язку з цим, можливо, кількість залишиться і незмінною порівняно з минулими роками, в залежності від того, скільки буде, яка сума кожного проєкту буде окремо. А домасштабні, звичайно, за малі проєкти можна буде трохи більше зробити. А саме через це підвищився і граничний кошторис малих проєктів? Якщо чесно, ми планували ще в програмі, коли її розробляли разом з інститутами громадянського суспільства, у нас було поступове збільшення як суми проєктів громадського бюджету, так, в принципі, і суми проєкту малих, оскільки досить таки важко за 200 тисяч зробити, можливо, їм важко конкурувати з великими проєктами, наприклад, він там було 280 тисяч, тобто він не зовсім і великий, скажімо, так, да? Але в той же час він попадав під категорію великі. Тому 300 тисяч дозволяє реалізувати більш цікаві проєкти. І основна потреба громадського бюджету, ідея для того, щоб залучити якомога більше жителів міста. Тобто це збільшення суми якраз дозволяє залучити більшу кількість жителів міста, щоб проєкти їх були реалізовані. Денис, ви як речник міського голови з питань реалізації громадського бюджету, будь ласка, за чим ви спостерігаєте? Моя основна задача – це є доведення до кінця реалізації проєктів, а також аналіз тих проблем, які є з 18-го, 19-го, які зараз проходять, і наступний, який буде, щоб виробити такий план дій, щоб автор проєкту не переймався, як воно є після того, як він став переможцем. На жаль, і це життя дуже важко реалізовувати в перші роки було проєкти, тому що ні ми не знали, як автори-переможці, по суті, і представники розпорядників коштів також були в перші роки, особливо в перший, вони вчилися також. Дуже було багато проблем з пошуком підрядних організацій. Та все це давало якісь певні труднощі і дало певні труднощі, що яка кількість людей не стає більшою, як би ми хотіли. Наприклад, бюджет Одеси чи Києва 50-150 мільйонів гривень, розумієте? Житомира 20. Тобто в рази більше, наприклад, Житомир в два рази менше міста, але бюджет громадський в два рази більше. А з чим це пов'язано? В два рази на 5 мільйонів. В два рази менше кількість. В два рази менша кількість, зрозумієте, 240 тисяч населення і 20 мільйонів. Це все якраз те, що каже Тетяна, дуже правильно. Нам треба якомога ширше долучити людей, які ще не включилися в процес. Тому що я бачу таку тенденцію, що переможці із ріку в рік з великою долею ті ж самі подають проєкти. А нам треба, щоб все місто включилося. І є така, і це є, і це правда, і питання… Щоб громадський бюджет охопив все місто. Звичайно, щоб він був настільки привабливий і легкий в реалізації, щоб не було у людей сумнівів подавати, розуміє, що попереду, після перемоги, будуть головняки. Тобто вони повинні подати, і наша задача, моя особиста, коли я брався допомагати з реалізацією, це зробити так, і є там певні, вже ми знаємо, маркери такі, що треба на них звернути увагу, щоб все відбувалося, ще раз кажу, автоматично. Це не так легко зробити. Є проблеми і технічні, як би мовити, так, общі, загальні. Багато проєктів, які не знаходяться на території шкіл, не можуть стати на балансоутримувачу. Простий приклад. Є там якась площадка, яка зреалізована, якась територія, і вже там два роки, це там волейбольна площадка, шикарна балка.
Шикарний волейбол там був, да? Шикарна балка, якщо я не помиляюсь. Дуже кльовий, малий проєкт, зрозумійте, два роки він висить у воздухі. До речі, у нас є відеоматеріал, який знімали ще наприкінці травня мої колеги Катерина Балєєва та Ігор Чорний. І давайте нагадаємо, як це було, адже Денис Барашковський саме зараз згадав про цей проєкт. Будь ласка. Міський пляж «Чайка» саме тут, на березі Бузького лиману, учасники Української академії лідерства реалізували великий проєкт, який подавали на фінансування з громадського бюджету 2018 року. На перетворення витратили 624 тисячі гривень. Одна з локацій – дитячий майданчик. Ми розуміли, що все одно цих 624 тисячі не вистачить на всі ті перетворення, які ми тут бачимо, бо тут багато роботи ще насправді попереду. Тому ми залучали бізнес, ми ходили на зустрічі з різними підприємцями району і міста, аби гуртувати їх навколо ідеї перетворення. За допомогою бізнесменів тут також з'явились лавочки. Один з підприємців добровільно вивозить сміття. Однак територію додатково треба укріплювати, убезпечити спуски, говорить заступниця керівника осередку Української академії лідерства у Миколаєві Ірина Цуркан. Перепад висоти від асфальтованої частини до самого берега близько 1,5 метра. І щоб це було безпечніше і люди бачили, що тут обрив, тут є цей насип і планується за цей рік асфальтувати або привести до якогось мінімуму, щоб не так травматично було. Інша локація знаходиться поруч. Тут зробили майданчик для йоги та встановили турніки для воркауту. Павло Чернієнко живе в цьому районі. Каже, на раніше занедбану територію тепер приємно приходити. Цей новий майданчик, я, звісно, дуже задоволений тим, що він тут є. Це, звичайно, дуже гарна ініціатива. Єдине, що в нас люди не зовсім розуміють, для чого це. Тут були урни, і одна з них, напевно, всього тиждень простояла ціла. Її погнули вандали, але ініціатива хороша. Проблема після реалізації проєкту, за словами Ірини Цуркан, в іншому. Ця територія не має землевідводу та функціонального призначення, відповідно, і балансоутримувача. Для того, щоб цю територію віддавати на баланс, має прийняти комунальне майно і департамент ЖКХ. З усіма департаментами ми на зв'язку, листи від корабельної адміністрації були направлені. Є питання про балансоутримувача. Тут є поруч школа «Олімп» або, можливо, КП «Парки», але КП «Парки» територіально знаходяться в лісках, а школа «Олімп» знаходиться поруч. Але для цього так само треба виділяти фінансування на утримання штату, мають вноситися декілька одиниць обслуговуючого персоналу. З такою ж проблемою зіштовхнулись автори проєкту «Шикарний волейбольний майданчик», що у Широкій Балці. Його бюджет в нас був 176 тисяч гривень. Від перемоги його до реалізації цього проєкту минуло майже в 2,5 роки. Адміністрація на відріз відмовилася шукати підрядника. Ми почали з того, що ми зробили проєкт, він пройшов усі ці конкурсні етапи. Потім ми самі шукали підрядника, адміністрація погодилася працювати з тим підрядником. Дуже багато часу підрядника ганяли по інстанціях за кожним підписом, кожну точку, крапку за п'яту. Було важко з документацією. На місці чагарників тепер роздягалка, лавочки, майданчик для пляжного волейболу. Але крізь пісок пробивається очерет. Цю територію потрібно постійно обробляти гербіцидом. На жаль, адміністрація відмовляється брати на баланс, виділяти якісь кошти на утримання для догляду за цим майданчиком. У нас є навіть письмовий запит та відповідь. Нам надала адміністрація, що вони не мають ані бажання, ані коштів, ані яких цілей брати цей об'єкт на свій баланс. Співавтор проєкту «Шикарний волейбольний майданчик» Олексій Зєліков цьогоріч подав ще один проєкт під назвою «Шикарна алея на шикарному пляжі». Поступово планує приводити до ладу територію, яка вже більше року внесена до зеленої зони. Не ми маємо займатися, я думаю, що оформленням цієї земельної ділянки з усім, що тут фактично є. А зараз цей процес загальмувався. Вважаємо, що тут може бути дійсно рекреаційна зелена зона біля води. Ми розпочали з волейбольної площадки. В настроях є, але от дещо негатив в плані, ну все треба самим робити. На жаль, громадський бюджет не вирішує всі питання. Ми дали ідею, але ідея без нашої подальшої участі чомусь
просто гине і все. Телефоном ми зв'язали з першим заступником голови адміністрації Корабельного району Олександром Гвозденком. Управління комунальних відпрацювало якусь методику. Вони мають оформити цю землю. Якимось чином продумати цю методику? Кому конкретно передати це на баланс? Ми зі свого боку написали всі документи. Все зависло в міському управлінні комунального майна. Там всі питання мають вирішитись. Телефоном начальник управління комунального майна Мкртич Мкртичан говорить, у них процес не гальмується. Ось як тільки в управлінні комунального майна буде відповідна інформація, що обслуговуватиме, наприклад, КП «Парки», в них є відповідне фінансування. Ми протягом 15 днів це зробимо. Але після того, як визначать, яка галузь, хто буде фінансувати, після цього ми можемо почати нашу процедуру. В нас не може нічого зупинятись. Денис, будь ласка, дуже мало часу у нас залишилось в нашому ефірі. Кілька слів про те, щоб все ж таки якомога менше було таких проблем, з якими стикались переможці цього проєкту. Це для мене і є задача номер один – виділити саме цю проблему, яка би прискорила ці процеси. Я дуже скоро вам цю відповідь надам. Я не можу зараз сказати саме, де саботується, на якому рівні, але ми цим займаємося, і я впевнений, що ми будемо знати чітко, де є ця прогалина, за що чого громадський бюджет мог би бути більш прискорений, розумієте? А так він і йде трішечки, а нам треба більше результатів і більше людей долучити. І вони дійдуть і підуть, коли вони будуть бачити результат. Друзі, спасибі, що ви були сьогодні у нас в студії. Отже, з 4 по 17 вересня включно містяни зможуть проголосувати за громадський бюджет 2020. Долучайтесь, а наш ефір завершено. Яким буде наступна тема дня, підкажу наступний день. На все добре.